Робота інформаційно-консультативного центру розпочалася з урочистого перерізання стрічки. На відкриття завітала заступник міністра юстиції, керівництво обласного управління, представники обласної та міської влади. Після короткої промови консультанти зайняли свої місця та зайшли перші відвідувачі. Серед них Тетяна Черняк. Вона прийшла за консультацією, аби навчитися користуватися онлайн-ресурсом Міністерства юстиції. У меня вопрос по оформлению наследства. Родители мои умерли, сейчас я оформляю наследство. И требуется теперь повторное свидетельство о смерти папы, о смерти мамы. И вот пришла в консультативный центр, чтобы оказали помощь, как его получить быстрее, где получить, и какие действия надо произвести для того, чтобы получить это свидетельство повторно. У центрі працюють три консультанти. Вони наочно показують громадянам, як користуватися тим чи іншим електронним ресурсом Міністерства юстиції. Пенсіонерці Тетяні консультант допомогла всього за кілька хвилин. Це веб-портал, ви можете зайти та зареєструватися за допомогою електронної пошти, вигадати свій логін та пароль, зайти на цей електронний сервіс. І, наприклад, я вам на прикладі покажу. В інформаційному центрі можна дізнатися про стан державної реєстрації актів фізичних та юридичних осіб, прав на нерухоме майно та про всі інші питання, які знаходяться у компетенції територіального управління юстиції. Ці консультації безкоштовні. Головна мета – навчити людей користуватися державними онлайн-сервісами, яких нині стає дедалі більше. Я думаю, що ця тенденція до збільшення онлайн-сервісів, вона є безповоротною по всьому світі, і не тільки в Україні. І наша місія – навчити громадян просто користуватися цими послугами. Для того, щоб цей процес пройшов скоріше, для того, щоб цей процес був простішим для населення, ми створили сьогодні, власне, відкриваємо такий центр, куди людина може прийти, задати будь-яке питання нашому спеціалісту і отримати відповідь, як зайти в реєстри, як отримати електронний цифровий підпис, які послуги можуть бути отримані онлайн. Засновники центру впевнені, з його допомогою вдасться популяризувати онлайн-сервіси Міністерства юстиції та зробити життя громадян більш комфортним. Центр працює у будні з 9 ранку до 6 вечора. Много граждан, мы, к сожалению, констатируем факт, не знают о тех инициативах замечательных, которые были реализованы Министерством юстиции, которые были поддержаны законодательной властью, и они сегодня имеют место быть. Это дает прежде всего экономия времени, это дает отсутствие общения с чиновниками. Вот. І дають максимально прозрачність предоставлення цих услуг. Євгенія Маловік, Павло Полушко, ТВ5.